Одесою знову прокотилася хвиля замінувань. Цього разу поліцейські перевірили інформацію про замінування будівель прокуратури в усіх районах Одеси. Анонімне повідомлення надійшло на спецлінію 102. На місці працювали вибухотехніки, слідчо-оперативні групи, кінологи і рятувальники. Нагадаємо, цього тижня вже надходили повідомлення про замінування. У середу вибухівку шукали в Приморському і Малиновському районних судах.